доброго дня. Доброго. Дуже вітаю вас на Харківщині. Дуже дякую. Навзаєм. Розпочинаючи нашу зустріч, хотіла б подякувати вам в першу чергу за ту увагу Сполучених Штатів Америки і особливо посольства Сполучених Штатів Америки, яку ми отримували на протязі всього цього часу. Разом із посольством нам вдалося відкрити низку проєктів, амбіціозних, великих, які унікальні, яких немає більш ніде в Україні. Ми одні з перших запровадили систему «Прозоро» завдяки підтримці саме Сполучених Штатів Америки, яка сьогодні ефективно працює. І можу сказати, що ми досягаємо гарних результатів за цим показником. В цілому ефективність складає біля 10%, а допорогові закупки, які розпорядженням голови обласної державної адміністрації рекомендували ми для проведення, наразі показують 6% економії. Тому цей відсоток і ці кошти ми спрямовуємо на нові об'єкти, що надає нам можливості більше ремонтувати, більше будувати і більше показувати результати. Я дуже рада, що нарешті з'явилася нагода відвідати Харківську область. Я, звичайно, збиралася і дуже хотіла сюди приїхати. Я вражена тим, на якому рівні побудована тут співпраця. Вчора в мене була дуже плідна зустріч з керівництвом головного управління Національної поліції, тут Сокоренка, а також керівником Форду під Гайном. І вони обидва якраз говорили про те, як ефективно побудована співпраця тут на регіональному рівні між правоохоронними органами та іншими державними. Це якоюсь мірою є унікальним і має бути прикладом для інших областей. І результатом цієї ефективної співпраці є те, що Харківська область є безпечною для проживання. І хочу запевнити вас у тому, що ми будемо продовжувати нашу співпрацю і розширювати. Ми плідно співпрацюємо з міжнародними партнерами, але особливе місце займає співпраця із посольством Сполучених Штатів Америки. За цей час реалізовано низку проєктів, як у сфері боротьби з корупцією, так і фінансування міні-грантів для розвитку малого і середнього підприємництва, промисловості області, а також налагодження і підтримка агропромислової сфери і науки. Нещодавно відкрився бізнес-інкубатор, який комерціалізує ідеї харків'ян, а також низка проєктів, які були запроваджені в Харківській області одним із перших разом із допомогою і підтримкою Сполучених Штатів Америки, наразі які показують результат. Це система «Прозоро», яка має на сьогоднішній день ефективність у розмірі 10% від фінансування об'єктів. Також ми відкрили великий і комплексний проєкт регіональний центр адміністративних і соціальних послуг, який працює в місті Харкові, яким користуються тисячі людей, які сьогодні показує ефективність. Це також спільний проєкт з Сполученими Штатами Америки по проєкту боротьби із корупцією. Сьогодні обговорили низку інших проєктів, які ми будемо розширювати, а також запроваджувати. Я сподіваюся, що саме така співпраця буде показувати реальний результат, який налаштований на те, щоб запроваджувати зміни в Харківській області.